треба дивитись підсумки. Аналізуємо події тижня, що минає. Чужі тут не ходять. Львівські школи стали неприступними для дорослих. Дорослим вхід заборонено. Навчальні заклади обмежили доступ на територію навіть батькам учнів. У студентських гуртожитках бракує місць. Пояснення поселили вступників зі східних областей. Через велику кількість студентів із Сходу та Криму, деяким студентам із Західної України доводиться шукати дорогі квартири. Гуртожитки отримують не всі охочі. Планові відімкнення електроенергії повертаються, енергетики заспокоюють. Львів'яни не мали б відчути незручностей. Назад у 90-ті планові відключення електроенергії повертаються. Енергетики кажуть, роблять це задля економії. Перший тиждень навчального року минув у повній безпеці. Дорослим вхід заборонено, у Львові освітяни обмежили доступ до навчальних закладів. Навіть батьки повинні залишатися за порогом школи. На уроки дітей водять вчителі. Журналісти підсумків також спробували відвідати кілька навчальних закладів, аби переконатись, чи правило діє. У вівторок зранку батьки ведуть молодших школярів на уроки. Правда, що не пускають дорослими дітей? Не знаю. Перший день, не знаю, побачимо. Першачки з батьками збираються у подвір'ї школи, аби передати дітей у руки класним керівникам. Ну, напевно, в цілях безпеки зробили так, щоб батьки проводили під вхід, вчителі зустрічають. В принципі, не маємо нічого проти. Всередину пройти майже нереально. Журналістів із прихованою камерою гальмують на вході охоронці. Спорядження Мінпосвіти. Що ви не чули? Треба взяти штати телевізор. Перед обідом вже в іншому районі біля школи випадково натрапляємо на незадоволених батьків, які прийшли по дітей. Та вигнали нас, сказали ті на двір. Нас, до речі, також не впустили, а вже до наступного навчального закладу заходимо за журналістським посвідченням. Охоронець, який нещодавно працює у школі, телефонує до директора. Каже, повідомляє про всіх сторонніх. Крім журналістів, вже були підприємці та помічники депутатів. А батьки, як і в інших школах, чекають на вулиці. Прийшли батьки, передають дітей, ми їх забираємо. І вчителі знають, кого, то старший клас, а п'ятий клас, то що зараз і питаємо. Дітей охорона ідентифікує за шкільною формою, а вчителів довелося вивчити. Сам пан Валерій знайомився з вчительським колективом на педраді, тому що колектив молодий, колектив це є сьогодні 42 особи. Вчителі ж п'ятих класів знайомляться з батьками. Батьків ми вже, в принципі, знаємо, тому що ми зустрічалися з ними в червні на вступних випробуваннях, в серпні вони підходили за інформацією, тому ми знаємо. Ну і видно, напевно, коли дитина з мамою розмовляє. Школа, кажуть, маленька, тож зі сторонніми ніколи проблем не було. Та все ж батьки запропонували звернутися до приватної охоронної фірми. Здивувалася, у нас абсолютно не стало проблеми за це. Ми як збирали на такі потреби школи, так і порахували, що це є, можна відмовитись від чогось такого більш дрібного, але охорона дітей, захист дітей – це на першому місці має бути. В управлінні освіти ж радять всім школам уважно переглянути угоди із охоронцями. Навчальні заклади повинні наймати на роботу фахівців, тож обіцяють, що під час навчального року перевірятимуть і сторожів. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов, Віталій Дорож. Підсумки тижня. На всіх не вистачило. Гуртожитки переповнені, квартири розібрані. Чимало першокурсників досі шукають помешкання. Чи вплинули вступники зі Сходу на ринок оренди житла, дізнавалися наші журналісти. Біля ринку «Добробут» на зупинці гуртуються бабусі. Вони – народні маклери, беруть на квартиру студентів. Ага, а скільки треба платити? Що, 500 гривень? Ага. А де ваша квартира? А от у спальному районі за таку ж ціну можна орендувати уже окрему кімнату. Є в мене бабуля, скільки дуже хороша. Так. Весла його речі. Бабуля Долока. Ясно. А скільки платити? 16 на 500.
Та на камери бабусі реагують неприязно. Дехто зі студентів відчайдушно шукає квартиру дотепер, хоча навчальний рік уже почався. Першокурсники бідкаються, нормальна квартира стартує від 2000 гривень. Це для них надто дорого. Дуже важко знайти квартиру, особливо легко без маклера. Власника взагалі неможливо майже попасти. І маклери шукають квартири такі не дуже, з радянським станом, далеко, не підходить. Така ситуація з дефіцитом житла трапляється у серпні традиційно, запевняють ріалтори. Проте цього року на ринок вплинули і студенти зі Сходу та переселенці. Може трошки більше бажаючих орендувати, чим кожен рік. Але кожен рік у Львові, ви знаєте, що кінець серпня, вересень завжди проблема одна і та. Тобто студенти збираються там по двоє, по четверо, там, кому як фінанси дозволяють. І, як правило, хочуть орендувати одну або двохкімнатну квартиру. Цьогоріч у студмістечках університету Франка аншлаг як ніколи. Охочих поселитись тут було близько 2000, тоді як вміщує він лише 3,5. Комусь відмовляли, але понад 130 студентів-переселенців з Криму та Донбасу живуть тут. Студенти проживають трохи більше, ніж є згідно санітарних норм. Це пов'язано з дійсно складною ситуацією. Таких питань, щоб десь не поселили когось з Луганської, Донецької області чи Автономної Республіки Крим, нам невідомо. Кімнату для Арсена першокурсника з Донецької області таки виділили, проте її потрібно відремонтувати. Приймальні комісії заповнили анкету і направили сюди. Кімната є, довести до ладу треба. Хто там жив раніше, не знаю. Роблять ремонт і у сусідній кімнаті. Я ціле літо дачу собі робив і зробив, і, ну, і навчився саме ремонт робити. І шпаклювати, і щекатурити, і все на кухні. А от Влад уже облаштувався, навіть календарик з президентом почепив на стіні. Тут допомагали, типу, всім, і преподавателі, і ректора. Трьох живемо, типу, я, хлопець зі Львова та з Івано-Франківська. Ось. Як вам? Гарна компанія, все таки хороша. У кімнатах живуть втрьох і навіть в чотирьох. Квартира 800 гривень, то і в місяць, а в гуртожитках за півроку 800. Студенти кажуть, їм пощастило поселитись у гуртожитку. От їхнім друзям таки довелося шукати квартири. Ольга Зрізко, Роман Маленький. Підсумки тижня. Львів готується до темряви. За яких умов і коли відключатимуть світло? На ці запитання чіткої відповіді немає. Енергетики говорять про автоматику, яка б мала спрацьовувати за умови великих навантажень на електромережі. Що означають такі обмеження і що таке велике навантаження, не зрозуміло. Чи така економія необхідна, досліджували підсумки. Назад у 90-ті планові відключення електроенергії повертаються. Енергетики кажуть, роблять це задля економії. Наталя живе у квартирі, де немає газу, у неї електроплита. І ще чимало побутових приладів, які працюють лише від світла. Протирає і обігрівач. Каже, вже скоро доведеться і ним скористатися. Вірити чуткам про планові відключення світла у місті не хоче до останнього. Їсти ми готуємо на плиті, на електроплиті. Ну, все в нас від електрики. Тому якщо будуть холодні батареї і не буде освітлення, ми не зможемо не приготувати їсти, не зможемо навіть обігріти наших дітей. Страшно, звісно. А от Юля добре пам'ятає 90-ті. Тоді вчилася у школі. При свічках провела не один вечір, готуючи домашнє завдання. У 2014-му для своєї дитини таке мало уявляє. Утім, і війна прийшла нежданно, тож сірники та свічка на поготові. Тоді я не задумувалася, чому це так. Мені так, ну, так виключали. Ми думали, що це нормально, то така гра була. Ми потім вже там свічками ходили ввечері, там бавилися вдома. А тепер, ну, я не знаю, як навіть там з роботи прийти щось приготувати, і, ну, а діти. Будинки забудови 70-80-х років були розраховані лише на 5 кВт навантаження на одну квартиру, пояснюють фахівці. Однак нині ці нормативи, м'яко кажучи, не актуальні. Тож автоматика буде спрацьовувати значно частіше, особливо в історичній частині міста. Дроти, які закладені в внутрібудинковій мережі, вони по нормах проєктування, які існували, розраховані на навантаження до 3 кВт. Якщо люди будуть перевантажувати цю мережу, то провід буде грітися і, можливо, пожежа. З
Це щитова, яку повністю перебрали 2 роки тому. Втім, і вона не залізна. Комунальники із жахом чекають цього напруженого опалювального сезону. Бо люди без надії на батареї запасаються бойлерами та обігрівачами. Ну, вхідні провода можуть плавитися. Вхідні провода, оці, які входять сюди на будинок, вони можуть бути не витримати тої нагрузки. Якщо буде таке велике навантаження. Тож вірогідність перевищити ліміти електроенергії у цьому сезоні, як ніколи, велика, констатують обласні посадовці. Нині разом з енергетиками вже складають графіки, у які саме години та на який період містяни залишатимуться без світла. Та чиновники переконливо просять не щиняти паніки. Населення в ніякому разі не буде застосовано тих лімітів електроенергії, і їх планово будуть виключати, але це буде виключення в зв'язку тільки з тим, щоб розгрузити електромережу. Такі планові відключення вже в нас бували. Наразі перекоси у лімітах хочуть перекривати за рахунок великих підприємств. Втім, вже констатують, ті, що працюють на оборонний комплекс, матимуть повний безліміт. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. Трамвай за графіком. З будівництвом колії Сихівського трамваю вкладаються у визначені терміни. Зараз роботи тривають на проспекті Червоної Калини, а до кінця року мають дійти до Сихівського моста. Натомість перші рейки робітники вкладатимуть вже наприкінці вересня. Дорожнє корито під колією готове вже наполовину, піщана основа на понад 30%. За матеріали та роботу місто уже розрахувалось. На сьогоднішній день ми заплатили орієнтовно 2,8 мільйонів євро грантової частини на закупівлю матеріалів компанії «ОНУР». І підготовлюються документи ще на оплату авансу. Це з кредитних коштів у розмірі 1,4 мільйона євро. Кошти підрядник отримує зараз із німецького гранту, який надійшов до Львівської мерії, а також із кредиту від ЄБРР. «ОНУР» Сихівську колію вважає не надто складним об'єктом. В этом объекте работает намного легче, потому что не на поддвижение, на зеленую зону только работаешь, поэтому все нормально, все даже очень удобно. А крім того, ще й без відхилень від контракту, запевняє компанія-контролер, яка на будівельному майданчику є представником Європейського банку розвитку. У нас постійно є один чоловік на ділянці, і навіть якщо деякі маленькі речі замечали, вони зразу, ми дали інструкцію зразу, і вони ремонтували зразу, так що всі роботи є виконані через контракт. Сихівчани на тривале будівництво не нарікають, бо і справді чекають на свій трамвай. Згоди із турками вдається досягати і місцевим комунальникам. Але зауваження інколи в нас виникають. Ми маємо розмову з замовником виконання робіт, з виконавцем. І прохання до виконавця робіт, щоб вони брали водовозку, вони її беруть, миють прибордюрну частину. Щоб колеса, коли виїжджають з газонної частини, звичайно, щоб вони очищалися, тому що працюють двірники зранку. І от для двірників є певні навантаження. Тим часом новою колією можуть поїхати і нові трамваї, припускає міський голова. Наш львівський завод «Електрон» далі продовжує випускати і трамваї, і тролейбуси. Ще один трамвай зараз незабаром отримаємо, вже трьохсекційний. Тобто в ідеалі було б дуже корисно, щоб на цих нових коліях їздили наші нові трамваї, щоб це було якісне сполучення Сихівського масиву з центром міста. До кінця цього року колію мають прокласти до вулиці Угорської, а упродовж наступного дотягнуть уже і до Свинціцького. Ірина Вещишин, Роман Миленький. Підсумки тижня. І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. Чия робота носити повістки? Така суперечка виникла між львівськими ОСББ та військкоматами. Якщо військкомат обере вас для мобілізації, повістку у помешкання швидше за все принесуть не військові, а працівники ЖЕКу чи ОСББ або житлового кооперативу. Львів'яни допомагають ремонтувати БТР на львівському бронетанковому заводі. Праця десятки волонтерів дозволить майстрам виконувати роботу вдвічі швидше. На львівському танковому заводі небайдужі львів'яни допомагають ремонтувати бронетехніку та танки. Хочеш миру, готуйся до війни. Львів'ян навчатимуть, як поводитись в умовах окупації. По халяві уроків захисту вітчизни або ДПЮ з 1 вересня буде більше на 2 години в тиждень.
Чия робота носити повістки? Така суперечка виникла між львівськими ОСББ та військкоматами. Військові комісаріати повістки про мобілізацію передають головам ОСББ, аби ті самі розносили їх у своїх будинках. Натомість керівники об'єднань запевняють, за таку роботу своїм працівникам вони, як комерційна структура, повинні заплатити. Однак грошей для таких послуг не мають. Щойно отримав повістку, Павло одразу зібрався до військкомату. Розповідає, що додому принесла її працівниця ЖЕКу. Знав її, ну, принесла, я йду. У мене дуже багато родини там. А ось це вже працівниці іншого ЖЕКу. Вони прийшли у сусіднє ОСББ, бо виник конфлікт. Ми більше від сьогоднішнього дня повістки ні одної з оберіга не візьмемо. Повістки для мешканців ОСББ «Оберіг» військкомат передав в ЛКП, на території якого це об'єднання розташоване. Однак голова оберегу приймати їх відмовляється. Каже, що ходити по мешканнями мають самі ж військові, бо за таку роботу своїм працівникам вона зобов'язана платити. Про це комісаріат. Пані Стефанія ще раніше повідомила телефоном. Він мені сказав, не представилася людина, яка зі мною говорила з воєнкомату, що я порушую закон України. Їм сказали, якщо ви рахуєте, що я порушую закон України, ваше право подати на мене прокуратуру. Їм сказав, я це так і зроблю. Я сказала, прапор вам в руки, вітер в плечі. Після цього представники з воєнкомату один раз прийшли по квартирах нести повістки. На тому кінець. Ви розумієте, я не можу за людські гроші обслуговувати військкомат. У нас ринкові відносини. У нас кожна робота повинна оплачуватися. У ЖЕКу, який намагався передати повістки в оберіг, розповідають, отримують їх у військкоматі під розписку для всіх будинків, котрі розташовані на їхній території. Наприклад, в мене є там ЖБК, то вони ми телефонуємо, ну, щоб їм було зручно не їхати туди, так вони на моїй території. ЖБК забирають свої повістки? Звичайно, так? Звичайно, так. А хто може краще знати про людей? Наприклад, я про своїх знаю, а в ЖБК чи оберіг ОСББ, вони окремо цей, вони краще знають про своїх людей, про своїх призовників. Пані Стефанія і справді своїх мешканців знає добре, а от військкомат, обурюється голова ОСББ, свої обов'язки виконує формально. Оця людина, в нього 10 тисяч борг за квартиру, я його після 5 років не можу зловити. Як я йому повинна вручити повістку? Куди? Кому? Оця людина, 2 роки як померла, 27 липня я їй надала воєнкомат копію свідоцтва про смерть. Повістка прийшла повторно. Я повинна на той світ повістку передати чи як? Тому повістки повинні розносити тільки військові, кажуть голови ОСББ. В обласному комісаріаті із цим не погоджуються. Повістки можуть вручати представники військового комісаріату, працівники ЖЕКів, сільських та селищних рад. Та як ОСББ взяв на себе функції ЖЕКу, то він також повинен ходити і вручати ті повістки. Функції ЖЕКу входить оповіщення. Таке розпорядження їм дали так само і голови районних рад, і, зокрема, навіть пан Андрій Садовий так само давав розпорядження, аби вони допомагали здійснювати оповіщення. У військкоматах запевняють, не встигають обходити усіх призовників, тому і залучають до мобілізації і комунальників, і житлові кооперативи, і ОСББ. Ірина Ващишин, Роман Миленький, Олексій Шилковий. Підсумки тижня. Герої повернулися додому. До Львова зі сходу приїхали 150 бійців 80-ї аеромобільної бригади. Їх зустрічали родини, друзі і звичайні львів'яни. А напередодні бризками шампанського і не стримуючи сліз сотні небайдужих вітали ще 146 бійців тієї ж бригади. Зустрічали героїв квітами і сльозами. До Львова з гарячого Луганська повернулось 146 військових 80-ї аеромобільної бригади. Мама. Що ви відчуваєте зараз? Раді. Я сама щаслива людина в світі зараз. Мам, та перестаньте, мам. Я сама щаслива. Що відчуваєте? Радість. Скільки ви там були часу?
Початку березня. 6 місяців. Матері чекали своїх синів більше 6 місяців. Військові обороняли Луганський аеропорт, який з червня обстрілювали як і терористи, так і російські найманці. Я думав, що ми не виберемося з аеропорту, реально. Виходили так. Та там зі всіх сторін танки навалили. Близько 40 танків, 2 батальйони танків нас валять. Пише піхотині. Жесть. А поки бомблять, ну, артилерія, а вони собі під'їжджають чим поближче. А вночі взагалі нам фарами мигають. Як вам вдалося втримати, так довго втримувати оборону? Я вам хочу сказати, це просто чудо, не знаю. Там тільки йшли на нас танки, а піхоти такої не було багато. Працювали професіонали. Хто вони? Хто вони? Я не знаю. Саме цінне, що у нас є на сьогоднішній день, це наші батьки, наші дружини, наші друзі, які постійно за нас тримали кулаки, переживали. А нарешті ми зустрілися з ними. Окрім родини, їм дарували квітні сотні простих львів'ян, які прийшли привітати своїх героїв. Дуже емоційно, якщо чесно. Дуже. Навіть емоції перебільшують, якщо чесно. Нагадаємо, 1 вересня українські військові відступили з Луганського аеропорту. Перед відступом знищили злітну смугу і кілька танків російських найманців. Після кількох місяців обстрілів аеропорт перетворився на руїну. Та все це позаду. Попереду ще 10 діб відпочинку, а потім назад на передову. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Підсумки тижня. Художники, архітектори, співаки і програмісти. Кожен із них на благо вітчизни раз на тиждень змінює професію і йде працювати на Львівський бронетанковий завод. Звичайно, ремонтувати танки і БТРи їм не дозволяють. Допомагають майстрам у підсобних роботах, фарбують, шліфують, миють і чистять. На Львівському танковому заводі небайдужі львів'яни допомагають ремонтувати бронетехніку та танки. За межами цього заводу Володя – комерційний директор оркестру, а тут – звичайний помічник майстрів Львівського бронетанкового заводу. В руках вже другу годину тримає дротяну щітку. У нього відповідальна робота. Ми зараз готуємо екран захисний для БТРів і для того, щоб такі великі снаряди, які попадають в БТР, вони могли розсіюватися завдяки цьому екрану. Зовсім поруч із волонтерами пріють кваліфіковані майстри заводу. Кажуть, хлопці від ініціативи львів'ян в захопленні. Тепер мають встигнути вдвічі більше. Хлопці молоді, сильні, слухаються, що треба, тому що може не кожен знає, що треба, де вдарити і так далі. Метал є метал, він так само свої має якісь закони, як його вдарити тут, він повернеться, погнеться в другу сторону. Так що вони послухали, вон працюють, хлопці толкові. А ось у іншому залі працює архітектор Михайло. Він шліф машинкою, щищає іржу з танкових гусениць. Приходить сюди вже після роботи, втім переконує, тут не втомлюється, а відпочиває. Зміна обстановки. На роботі фізично не працюється, так, тут фізично. Просто тут тільки 2 години поки що, можливо потім. Було б добре, якби зробили з 7-ї, наприклад, до 11-ї, тоді більше б волонтерів могло підійти. Зараз справді волонтери працюють лише по кілька годин. Хоч і допомогти, записуються у спеціальну чергу. І зараз зміни розписані вже до п'ятниці. Кожного, хто бажає стати волонтером, звичайно, перевіряють. Намагалися це зробити максимально скоординовано, максимально контролювати процес, тому що добре розуміємо, яке це підприємство, що потрібно підбирати людей, через знайомих, а не випадкових людей. На заводі запевняють, в терміни вкладаються, адже замовлень від Міноборони небагато. 7 одиниць цих машин, потім 5 одиниць, у нас буде договір заключений на 5 одиниць інженерної машини розгороджування і МЕР. Таку, як Краматорську випускає, якщо хто бачив, що там 2 машини
десь там ДНР передали, така машина з великою лапою, це називається машина, інженерна машина розгородження, буде 5 одиниць. Ось нас багато виїзних бригад, ми відновлюємо техніку виїзними бригадами. На заводі допомагають лише чоловіки, для жінок тут поки що роботи немає. Ірина Папірник, Роман Миленький, підсумки тижня. Років захисту вітчизни так званого ДПЮ з 1 вересня стало більше на 2 години в тиждень. До військового гарту, зізнаються школярі, минулих років ставились без особливого завзяття. Більше готувались до вступу у вищі навчальні заклади. Натомість сьогодення диктує вже інші правила. Затворна грама з газовим поршнем, магазин, що він сказається, ваша пружина, і туди вставляється 30 патронів. Це викладач захисту вітчизни. Кадровий військовий у відставці Павло Іщук розповідає школярам особливості автомату Калашникова. Теоретично, бо показати вживу його не може. В школах такої зброї просто не передбачено. Наразі. Хоча б 2-3 автомати в школу віддати, щоб діти могли розбирати і збирати автомат. І можна було показувати не на плакаті, а показувати в дійсності, як воно є. Головна зміна формату у цьому навчальному році – збільшення навчальних годин військового виховання. І це не факультативи, пояснюють педагоги, а повноцінні уроки. Якщо була одна година на вивчення предмета «Захист вітчизни», то сьогодні це є 1,5 години. Навчальні плани складено так, щоб ні на один предмет не зменшувалася кількість годин, передбачених навчальними програмами. Школярі визнають, ДПЮ вже не той предмет, який можна прогуляти. Передпризовна підготовка із формальності переходить на інший щабель. Зараз забирають молодих хлопців до 65 років людей, і ми не можемо думати про те, що нас це не буде чекати. Ми повинні і зобов'язані знати і розуміти важливість цієї ситуації. Теорію хлопці можуть закріпити у школі хіба на стрілецькій підготовці. Цілять із пневматики. Держава не поспішає навіть давати грошей на кульки, тож школярі купують патрони за власні гроші. Та найбільше чекають виїзних занять. Нам обіцяють на весну десь вивезти нас на полігон Яворівський, то ми домовляємося з військовими на рахунок цього. Я думаю, що у нас, напевно, це вийде. Настільки, щоб вміти стріляти, тільки щоб знати, як правильно себе поводити в різних ситуаціях. Навіть якщо буде якась атака з повітря чи навіть з землі, щоб ми просто знали, що нам робити і як правильно діяти. Допоки хлопці стріляють, дівчата навчаються надавати першу медичну допомогу. Педагоги вже нині мають зауваження до програми у старших класах. Вчитель Любов Шейгець, ще як медик за другою освітою, твердить, показати на пальцях можна все. Треба переробити програму 10 класу, добавити більше практичних занять. У нас є тут практичні заняття, хотіла сказати, не написано в лікувальному закладі, але нас ніхто не приймає в лікувальний заклад, і діти не бачать, як виконують медики ту чи іншу процедуру, як вони промивають шлунок, як вони ставлять клізму, як вони роблять ті чи інші види ін'єкцій. Людно і у стрілецькому тирі. Охочих відстрілятись тут значно побільшало ще з часів Майдану. І не задля розваги. Люди ладні платити, аби тільки перейти на «ти» зі зброєю. Пройти курс молодого бійця добровольці хочуть ще до мобілізації. Тут тепер лишилась мікрокаліберна рушниця і 12-й калібр – це є мисливський патрон. Тобто вони можуть вибрати або це, або це, або нелетальна зброя, так звана, яка стріляє гумовими кулями. Для самооборони. Серед добровольців є й чимало жінок та підлітків. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Всі за мир з таким гаслом на велосипеді Україну проїхав грузин Нодар Берідзе. До Львова Нодар прибув теж. Як і всюди, де вже побував, закликав припинити війну. Коли Берідзе присів на педалі, чию справу продовжує та для чого повернеться до Львова знову, розповів нашим журналістам. Нодар уважно оглядає ровер, адже на нього чекає не близька дорога до Сколи, а потім Ужгорода. У Львові мандрівник був лише день. Ми вчора взяли його велосипед, абсолютно все перевірили, поміняли, що потрібно. І сьогодні він готовий стартувати в сторону Ужгорода. Свою мандрівку Україною Нодар розпочав з Києва. У День Незалежності вирушив в дорогу через Житомир, Рівне та Луцьк, дістався Львова. Тепер прямує на схід. Спершу в Одесу. Якщо ж і до того часу війна триватиме, візьме курс на Донецьк та Луганськ. Всюди закликатиме до миру. Пускай війні немножко віддихнуть, перекур'ять,
отойдут в сторону. В могиле не нужны вам герои, я так думаю. Наше місто грузин покидає не сам. Зі Львова його проведе ціла колона. Ми ж мусимо якось підтримувати людей, які наважуються на такі досить складні місії. І просто то від душі, від серця йде. Несмотря у кого які болі є, які претензії, яке недовольство, ну, у всіх є. Правкус не спорять, так? Ну, правкус не треба воювати зараз. Нодар зовсім не професійний спортсмен. Він продовжує справу свого вчителя, тому крутити педалі для нього нелегко. Тяжело для мене завжди. Ну, після обіду в основному. Я, якщо їду полчаса, минут 20 віддихаю. Ну, потихоньку набираю сил, крепнуть ноги, весь організм приходить в форму. Спорт – це здорово. Ось і все, час прощатись. Щоб був мир во всьому мире, і в тому числі в Україні. Щасливої тобі дороги. Він поїхав, але обіцяв повернутись днів через 5. Зробить гак, але що поробиш, тут у нього ще залишились справи. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Підсумки тижня. Таким був тиждень. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Миру нам та спокою.